активі Анастасії Слоневської, більш відомої як співачка Слава, на сьогоднішній день два успішних альбоми, збірка кращих хітів, 9 кліпів, головна роль у блокбастері і, звичайно, всенародне визнання. Але на цьому артистка не зупиняється і продовжує активно розвиватись, підкорюючи все нові простори шоу-бізнесу. І зовсім скоро до студійних проєктів виконавиці додасться іще один. Свій новий альбом, який отримав назву «Одиночество», Слава випустить напередодні свого дня народження, який вона святкуватиме 15 травня. Таким чином, зробивши подарунок і собі, і своїм прихильникам. До платівки увійдуть 10 сольних треків, 4 ремікси, а також 4 дуетні композиції із Григорієм Лепсом, Стасом П'єхою, Мітою Фоміним і британським музикантом Крейгом Дивідом. Крім того, 32-річна виконавиця випустить подарунковий варіант альбому, до якого увійде диск з її улюбленими відеороботами. У травні порадує шанувальників своєї творчості і колектив «Бі-2». Музиканти підготували одразу декілька сюрпризів. Зокрема, випуск подвійного концертного DVD, його реліз запланований на осінь. До новинки увійде запис виступу в одному із московських клубів і акустичні концерти, так звані «квартирники». Крім того, артисти доопрацьовують проект «Нічотний воїн 3». Їм лишилось отримати із Лос-Анджелеса мастеринг декількох треків, і подвійна платівка буде готова. Реліз «Нічотного воїна 3» відбудеться 13 травня. Приблизно тоді ж світ побачить і новий кліп колективу на композицію «Касає землі». На початку квітня Бі-2 зняли відеосупровід на трек, традиційно вклавшись в один день. Героями нового кліпу стали фронтмен групи Brainstorm, Ренар Скауперс, Найк Борзов і, звичайно, Бі-2 у повному складі. Керував знімальним процесом Гоша Тоїдзе. На майданчику творилось щось неймовірне. Схоже, творці кліпу постарались на славу, щоб приємно здивувати прихильників бенду. Лідер Brainstorm постав у лицарських обладунках, Борзов із короною на голові. У Льови несподівано з'явились вуса і нова зачіска, а Шуру втягнули в оригінальний світлий костюм. Сюжет кліпу тримається у таємниці, тому для чого музикантам довелось піти на такі експерименти, можна буде дізнатись лише всередині травня із прем'єрою відео. Страх, коли сливаються деньги в сток.